Фатальний наїзд. На Черкащині трапилась трагічна ДТП за участі велосипедистів. Аварія сталася напередодні середодня на автодорозі Черкаси-Сміла. За попередньою інформацією, два велосипедисти їхали у бік Сміли, коли на них скоїв наїзд автомобіль «Мерседес» класу. Один із роверів від отриманих травм загинув на місці. Іншу велосипедистку госпіталізували до лікарні. На місце події виїздив особисто начальник обласного управління поліції Валерій Лютий. Більш детальну інформацію правоохоронці обіцяють надати згодом.